Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ракетний есмінець «Ніц» військово-морського флоту США втретє прибув на військово-морську базу у турецькому порту Гальджук. Про це повідомила прес-служба 6-го флоту ВМС США. Есмінець діє у складі авіаносної ударної групи імені Джорджа Буша-старшого. Дорогою до Гальджука корабель став у Стамбулі навпроти історичного палацу Долмабахче. Командир есмінця Кеті Джейкобсон прийняла на борту посла США в Туреччині Джефрі Флаке, заступника голови місії Скотта Оудріка та генерального консула США у Стамбулі Джулі Іаде для екскурсії. Скільки триватиме перебування корабля у турецьких водах, не уточнюється. У травні минулого року Туреччина повністю перекрила протоки для військових кораблів через російську агресію проти України відповідно до Конвенції Монтре 1936 року про статус водних просторів. Порт Гальджук знаходиться у Марморовому морі. Палац Долмабахче стоїть на березі Босфору. У прес-релізі 6-го флоту йдеться про те, що порт приписки Ніц, Норфолк, штат Віргінія. Потрапити до Марморового моря з заходу без заходу в протоку Дарданели неможливо. Також ВМС США планують розширити свій підводний флот вартістю 200 мільярдів доларів для більш активної протидії РФ та Китаю. Сили американських ударних підводних човнів існують для того, щоб переслідувати ворожі підводні човни та кораблі, підслуховувати супротивників та підтримувати операції спецпідрозділів. Йдеться у матеріалі. Ньюзвік пише, що ВМС США можуть одночасно розгорнути навряд чи чверть своїх ударних підводних човнів. Минулого року, попри війну в Україні та зростання Китаю, лише 10% підводних човнів США провели понад 30 днів повністю під водою. Програма будівництва ВМФ вартістю 200 мільярдів доларів спрямована на збільшення кількості ударних підводних човнів з 50 до 66 штук. Сучасні підводні човни стали настільки складними, що єдиний спосіб, за допомогою якого ВМФ може помітно підвищити рівень своїх операцій проти Росії та Китаю, це побудувати набагато більшу кількість підводних човнів, зазначає Ньюзвік. Представник ВМС США Джекі Пао сказав, що підводні сили США є найбільш смертоносними та боєздатними у світі, діють на всій планеті і готові вести оперативні бойові дії. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.